Вітаю вас на YouTube телеканалу Еспресо. Це наш проєкт Коментар, де ми говоримо про складне зрозумілою та простою мовою і намагаємося з'ясувати не лише, що трапилося, а й що робити з тим, що трапилося. І мій гість Маркіян Лопачак, старший лейтенант 45-ї артилерійської бригади, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіяне, доброго ранку, доброго дня і слава Україні! Доброго дня, героям слава. Чому Німеччина відмовляється передавати Україні далекобійні ракети Таурус? І чому Захід так виглядає, що продовжує затягувати з допомогою Україні? Насправді все дуже складно, і тут дуже довго можна розбирати цю всю затягування з наданням допомоги Україні. Ну, що стосується безпосередньо Німеччини, мені так дещо дивно виглядає позиція безпосередньо Шольца, і слухати його аргументи, що нібито безпосередньо німецькі ракети будуть нести якусь там загрозу нестабільності, там, скажімо, і нести якісь ризики Москві. Дивно, що в Європі ще хтось не зрозумів, маючи досвід там і Другої світової війни, і події останніх років, що єдиним способом зупинити цю війну і зупинити Росію, це є показати Росії, що вона буде стримана і буде знищена на тих територіях, в які вона намагається зайти, всіма доступними способами. І тут питання в тому, що з нашої точки зору, тобто ми намагаємося достукатися до Європи, що стабільність і спокій, мир в Європі можливий тільки там і тільки в таких ситуаціях, коли росіяни будуть розуміти, що відповідь може щось прилетіти. В нашій ситуації це так само наша безпека, наші гарантії, тому що якщо б росіяни розуміли, що за кожен ракетний удар по Києву, Львову, Дніпру буде відповідний удар по Москві, Петербургу, то відповідно ці ракетні обстріли однозначно би припинилися. І водночас Франція розглядає можливість відправок в Україну спецназу, який би міг захищати деякі території України та стримувати удари з боку Росії. Чому доволі стримана у заявах і діях Франція так активізувалася? І от нещодавно ж були заяви про контингент НАТО на території України, нібито можна про таке говорити. Виглядає як розсинхрон. Дивіться, тут можна трошки по-іншому перефразувати питання. От, ну, хотілося б говорити, чому тільки Франція, а не чому лише стримана Франція. От чому тільки Франція? Ну, насправді, прикро, що на третій рік повномасштабного вторгнення фактично в центрі Європи дуже багато європейських країн думає, що можна буде пробігти отак поміж дощиком і фактично повторюють помилки, які робили європейські політики там 70 років тому, перед початком Другої світової війни, коли от всі думали, як би це позагравати, як би отак щось там, скажімо, щось зробити, і що їхньої країни це однозначно не буде стосуватися, і от вони собі якось там простоять з боку. На жаль, ну так не сталося, і оцей досвід, його треба, ну якби не думати, що зараз теж поміняється. Оці заяви Макрона, там, надіюсь, що це будуть не тільки заяви, і що ми знову ж таки отримуємо максимальну допомогу від європейських країн, але в першу чергу для них це усвідомлення того, що для європейських лідерів, для європейських держав, що це не є інвестиція, скажімо, там не є благодійність їхня Україні. Вони не займаються благодійністю, вони там не скажімо, не жертвують щось на чого, вони інвестують в свою безпеку. Фактично, чим більше зараз вони зможуть допомогти Україні, чим більше вони зможуть перейняти досвід, який зараз важкою кров'ю і потом здобуває Україна в боротьбі з Росією, тим це буде інвестиція, власне, в їхню безпеку і унеможливлення війни на їхній території. Україна уклала безпекові договори із 6 країнами – це Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія. Чи мають ці договори реальну юридичну силу і вплив для перемоги, чи це радше таке, як меморандум? Красиво звучить, але реального змісту не дуже є. Ну, важко зараз щось сказати наперед, як воно буде діяти, як будуть ці всі договори
нести яку юридичну відповідальність, імплементовуватись. і як вони будуть виконуватися, як вони нам реально допоможуть. Звичайно, що ми зараз в такій ситуації, що ми повинні користатися будь-якою допомогою і використовувати будь-який шанс, який нас може посилити. Якщо ці договори зможуть там посприяти, пришвидшити посилення нашої на наших там, скажімо, безпекових моментів, якщо ми зможемо там, залучивши фінанси, покращити нашу обороноздатність, ми зможемо закупити там більше боєприпасів, навчити наших вояків і так далі, чи зможемо отримати в певний момент посиленішу підтримку будь-якої країни підписанта, ті, що підписали, однозначно це буде позитив. Але я от такий, ну не знаю, там ще до повномасштабного вторгнення неодноразово говорив і зараз повторю, що на жаль, ми знаходимося в такій ситуації, коли ми повинні розраховувати тільки на себе, на наші збройні сили, на Нацгвардію, на всі сили оборони, які задіяні, на наш людський ресурс, на нашу економіку, на наші оборонні підприємства. Це те, на що ми повинні от в першу чергу розраховувати. Тобто унеможливлення війни в Україні – це коли наша країна стане сильною в військовому плані, стане сильною в економічному плані, стане сильною в ідеологічному плані, коли ми будемо всі об'єднані, коли ми будемо сильні, коли в нас буде процвітати економіка. Тоді ця країна буде максимально унеможливлена від будь-яких нападків. А всі, звичайно, що інші договори з іншими країнами, ну це тільки посилює. Але знову ж таки, давайте навчимося розраховувати в першу чергу на себе, тому що там пам'ятаю дискусії там, особливо в 18-19 році, коли там дехто з ілюзіоністів розказував, що от ми от вже от майже щось підписали з НАТО, і от Росія ніколи не наважиться на повномасштабне вторгнення. Ну як, в центрі Європи, Україна вже майже в НАТО. Ну це ж все, зараз всі країни побіжуть сюди воювати за нас, типу, куди. Це ж неможливо. Ну треба зрозуміти, що в кожної країни свої інтереси в неї в першу чергу. І звичайно, що жодна країна буде дуже довго думати перед тим, як повноцінно ввести свої війська на територію іншої країни. І швидше за все це станеться тільки тоді, коли будуть відчувати, власне, небезпеку, загрозу своїй країні. І щоб не допустити проведення бойових дій на своїй території, будуть, скажімо, комусь допомагати. Але то, що це природньо, коли кожен в першу чергу слідкує за собою, переживає за себе і обстоює за свій народ, за свою країну. Це нормальні речі. Wall Street Journal опублікувало статтю про те, що на початку повномасштабного вторгнення Путін пропонував Україні свої мирні умови для завершення війни. Однак Україна відмовилась, оскільки там були зовсім неприйнятні умови. Взагалі, чи можливий мир з Росією, чи після цих всіх завданих нам втрат і смертей, вже навіть не варто говорити про таке? Ну, я не знаю, чи можливо говорити про мир. Мир з Росією, знову ж таки, от повернутися до того, що ми говорили декілька хвилин тому, мир з Росією можливий тільки тоді, коли ми будемо мати надзвичайно сильну країну. Ми тоді зможемо мати якісь гарантії і говорити про якийсь мир з Росією. Ну, за крайніх 2 роки, якщо я не помиляюся, там близько 400 різних різноманітних договорів і цих Росія порушила от фактично своє на території України. Відповідно, говорити про щось про якісь, скажімо, дотримання слова зі сторони Росії, це звичайно, що ілюзія, допоки Україна не буде сильна. Єдиний спосіб умиротворити Росію, це звичайно, що нанести їй військової поразки. І тільки тоді можна буде говорити, що Росія ослаблена і це є гарантія на якийсь найближчий час. Нічого не змінилося за останні роки, за останні десятиліття, за останні там сторіччя. Росія як була і мала імперське зазіхання, імперські амбіції, в тому числі до України, так вони і залишились. Відповідно, будь-що, що буде пропонувати Росія, це ну якби їхні амбіції, їхні імперські зазіхання. З іншого боку, це свідчення, от, наприклад, той градус, який задає Росія, це свідчення їхньої, скажімо, почуття сили. Якщо вони там, скажімо, в 22-му році вони виставляли одні, скажімо, там вимоги і вірили в одне, там ще бігаючи в ейфорії там Київ за 2-3 дня, там і окупація України там за місяць-півтора, там умовно ще не було все так, то зараз, звісно, що зміщуються трошки акценти, хоча там по крайніх висловах ті, що ми чули, теж воно зараз
на фоні певних, скажімо, ситуацій на фронті і певних дуже активних дій росіян, вони зараз цей градус будуть пробувати підняти. Власне, до ситуації на фронті хотіла перейти, бачила повідомлення про те, що російська окупаційна армія не залишається прорвати лінію оборони Збройних сил в Авдіївському напрямку. Чи змінювали окупанти тактику свою, чи змінили станом на зараз? Ну, сказати, що нічого не міняється, це ні, тому що ну, ситуація настільки динамічна, що як і ми, так само і ворог змушені максимально вчитися, пристосовуватися до будь-яких, скажімо, нових технічних можливостей ворога і своїх. І відповідно, звичайно, що можливо там чи частково тактика змінюється, але основне, що не змінюється в росіян, це оце масові міцні штурми. Ну, буквально там на днях спілкувалися з хлопцями, які зараз знаходяться на Авдіївському напрямку, тому що я зараз знаходжуся не на Авдіївському напрямку. То вони там люди, які воюють вже там не перший рік, і кожен раз дивляться, і кожен раз дивуються, що ну от ще такого там не було. Типу, як далі м'ясом закидують, і це звичайно, що треба зрозуміти, що ми воюємо з країною, з людьми, для яких там людське життя абсолютно нічого не варте. Тут їм поставили завдання під президентські вибори в Росії, там чи ще під якусь дату там захопити якийсь населений пункт. І вони абсолютно не будуть рахуватися з доцільністю, з втратами, з витратами на це. Тобто з людськими життями, от вони просто будуть там закидувати м'ясом, типу, і просто ці речі захоплювати. Але ну, рано чи пізно воно звичайно що закінчиться. І ми, звісно, що вчимося воювати. І те, що я бачу, те, що я спостерігаю, однозначно, що йде набагато більше уваги і цінності людського життя, ніж наших ворогів. За останніми дослідженнями агенції InfoSapiens, 48,1% чоловіків не готові мобілізуватись. Натомість 35% чоловіків готові долучитись до Збройних сил. Як ви вважаєте, чому є така цифра? Можливо, є якесь недоопрацювання стосовно, не знаю, мотивації для цих 48,1% захищати свою країну? І якщо тоді в них немає мотивації, яка мотивація є у тих, хто на полі бою, тих, хто, наприклад, без ротації від початку повномасштабного вторгнення? Ну, тут би не хотілося когось критикувати і знаходити когось одного вину. Тут, ну, от чия це вина? Вона батьків. Вона вчителів в школі, вона політиків за крайніх 30 років, ну, от чия. Тобто, ну, це загальна, це ну, якби загальна відповідальність наша загалом як суспільства. Тобто, ну, ми повинні зрозуміти, що без мобілізації не буде перемоги однозначно, тому що люди змучуються, люди втомлюються, люди закінчуються. І говорити про те, що ми там щось зробимо, якщо не буде мобілізації, бо нам щось дадуть, там F-16, Бредлі, Абрамс, звичайно, що ні, за кожною цією одиницею технікою стоїть жива людина, і від її вдалих дій буде залежати, як ця техніка, ну, навіть складна техніка, діє на полі бою. Тому, ну, не знаю, не хочу я коментувати і говорити там, скажімо, про якісь відсотки ті, які не хочуть, тому що ну, я не можу цього зрозуміти. Тобто ці люди повинні зрозуміти, що вони, ну, тобто це можна тоді розраховувати, якщо зараз не мобілізовуватися в українську армію, не боротися за свою країну, ну, є ризик, що вони в кінцевому результаті все рівно будуть мобілізовані, просто насильно. І не в українську армію, а російську, і скажімо, просто треба відкрити підручник з історії, прочитати, скажімо, як все відбувалося, коли проходив фронт, і росіяни заходили, і згадати там форсування Дніпра в Другу світову війну і так далі, і так далі. І люди, які не хотіли воювати, в кінцевому результаті насильно мобілізовувалися до російської совєтської армії і таким чином в подальшому віддавали, але вже не маючи віддавали свій. Так в лапках обов'язок родини, але вже не маючи цієї родини, а маючи, скажімо, служачи в імперській армії і роблячи зовсім не ті речі, які можна було зробити для своєї країни, для своїх дітей. Ну, з іншого боку, ну, кожна людина ж якби повинна розуміти, що якщо ми зараз маємо шанс зупинити цю війну, нанести поразку ворогу, ми можемо унеможливити наших дітей, щоб вони хоча б не будуть вже брати участі в бойових діях. Це має бути основне для кожного. Ну, знову ж таки, те, що стосується мобілізації, це
дуже складна річ, дуже вона на пульсі в суспільстві, і, на жаль, потрібно зрозуміти, що ці всі обговорення, дискусії дуже сильно підігріваються росіянами. Це частина їхнього ІПСО, і проблематика в тому, що, звичайно, що їм вони будь-якими шляхами, будь-якими вкидами, будь-якими цими дезінформаціями, закидання тих фейкових всяких відео про ТЦК, про різні там, скажімо, фейкові ситуації там в навчальних центрах, військових частинах, будуть будь-якими шляхами зривати мобілізацію, тому що для них це буде просто пришвидшення їхньої можливої перемоги. Відповідно, наші дії мають стосуватися тому, щоб ми однозначно в будь-який шлях не зірвали мобілізацію. Ми мусимо пояснювати один одного, підбадьорувати один одного, ну там намагатися переступати через своє не хочу, чи не можу, чи боюся. І це треба робити, бо інакше ми не будемо на своїй країні, на жаль. Є ризики такі. От ви кажете, що росіяни будуть і зараз намагаються усіляко зірвати нашу мобілізацію, а як тоді розцінювати понад 4 тисячі правок від народних депутатів України до закону про мобілізацію? Ну, об'єктивно, це ж навіть фізично неможливо просто їх всі звірити і хоча б викинути ті, які повторюються. І зрозуміло, що кожному хочеться гордо заявити у своїх соціальних мережах, що от законопроект прийняли конкретно з моєю правкою, але, можливо, зараз не час до такого популізму, а якось треба скоротити ту кількість правок і все ж таки проголосувати законопроект про мобілізацію. Я вам скажу, що багатьом політикам і депутатам Верховної Ради треба зараз просто закінчити політики з політикою в себе в голові. Тобто, ну, ці дії, коли частина людей живе далі якимись ілюзіями, виборами, електоратом, ну, таке враження, що не до кінця частина людей усвідомлює, що в нас відбувається в країні, і зрідко бувають на лінії фронту, щоб подивитися правді в вічі. Ну, це абсурд повний. Тобто більшість цих правок, щоб комусь сподобатися, ну, можна додатися і доголосуватись до того, що можна вже не буде кому сподобатись. Тобто, ну, це абсурд. Тобто так само, як з ситуацією, коли там рік тому дуже важко до деяких представників місцевого самоврядування доходило, що бруківка не на часі і інші моменти не на часі, тому що є набагато важливіші речі. Так само зараз депутати Верховної Ради згадують про політику і вносять якусь неймовірну, а ви до того не могли проговорити ці всі речі. Ну, є процедура, ви ж можете ці всі... Я був депутатом Верховної Ради, я знаю, як ці всі речі робляться. Тобто я дуже небагато з тих поправок, які були в доступі, які можна було прочитати, я дуже небагато поправок прочитав, які дійсно мають якийсь сенс за собою. Все решта – це сподобатися електорату. Тобто люди ж зараз що хочуть? Давайте щось зробити, якусь мобілізацію таку, щоб от вона, от хтось пішов воювати, тільки щоб от мене і моєї родини цього не стосувалося. І, відповідно, кожен хоче внести такі ці, а тоді питання, а хто тоді воювати буде? Хто має міняти тих хлопців, які зараз на фронті? Ну. Тобто є якісь і речі ілюзії, тобто є ж якісь реалістичні речі. Тобто, ну, кажу ще раз, ну, дуже треба зараз обережно з політикою, так політику просто відкласти на другий план, тому що ні до чого хорошого воно може просто не довести. Якщо ми підсумуємо 2 роки повномасштабного вторгнення, і ми бачили, які були здобутки, ми бачили, яких здобутків не було, який наш план мінімум, план максимум на цей рік? Чи це складно прогнозувати, оскільки ситуація настільки непередбачувана? Звичайно, що складно прогнозувати. Боротися, звичайно, ставати кращим, боротися, знищувати ворога. Ну, тут військ інших планів не може бути. А що стосується 2 років, ну, я все ж таки вважаю, що ми за 2 роки трошечки змінилися. Ми навчилися бачити, хто і хто. У нас дуже багато зникло в таких проміжкових питань, хто ворог, хто друг. Оці всі там нав'язування, тих братський народ, там спільна культура, там і так далі, і так далі. Тобто, ну, нарешті зараз люди зрозуміли, наскільки ці отруйні і ядовиті були оці убаюкування і до чого вони призвели. Тобто зараз ми чітко бачимо, хто наш ворог, ми чітко зрозуміли, яким чином ми можемо вижити і яким чином нам потрібно будувати свою країну, щоб унеможливити війни в майбутньому. Ну, я вважаю, що на майбутнє, ну, має, окрім перемоги, це має бути плани
на будівництво і відбудову нормальної країни, сильною економікою, сильною армією, сильною соціальною сферою. І тоді ми будемо мати хорошу країну, яка буде мати гарантії безпеки. Що стосовно останніх подій, довготривалих, так, це кінець минулого року, початок цього року на кордоні між Україною і Польщею. Хто в силі зупинити ці протести і чому за останній час настільки погіршилися відносини між Україною і Польщею, між Польщею і між Україною? Я буквально там в соцмережах там переписувався з кількома людьми власне по ситуації в Польщі. Тим для мене не зрозуміло, тому що ті поляки, з якими я особисто спілкуюся, так, у нас є поляки, які воюють тут на сході нашої країни, так, які прийшли добровольцями, які воюють, які непогано воюють, які розуміють. У мене є знайомі, в тому числі і депутати польських міських рад, які вже 2 роки займаються волонтерством, привозять, підтримують контакти з нами, постійно питаються, що потрібно, тобто і в них немає жодного сумніву, тобто які вони всі засуджують оцей процес. І тут потрібно теж зрозуміти, що будь-які там, скажімо, маргінальні політичні сили, от будь-які такі зрушення намагаються використати для того, щоб там здобути якісь там, скажімо, політичні дивіденди, там, звичайно, що є там різні економічні і бізнес-інтереси в таких моментах, але однозначно за тим всім стоїть рука Росії, яка це все підігріває, тому що кінцевий бенефіціар, який отримує ці всі, скажімо так, максимум цих здобутків з цієї катавасії на кордоні, це Російська Федерація. Хто може зупинити? Однозначно уряд Польщі, однозначно польські політики, які повинні зрозуміти, що далі зволікання, загравання і послаблення України може призвести до того, що, скажімо, ну, можна допікетуватися до чергових російських військ на території Польщі, і в кращому випадку це буде просто окупація, в гіршому випадку це буде геноцид знову цвіту нації. Це можливі повторення Катині і все решта. Тобто, ну, і можливо, наскільки зараз би воно там дико не звучало, та, ну, ви згадайте себе, 5 років, якби вам хтось сказав, що будуть бомбити Київ і Львів. Ну, всі ж ходили, типу, то це неможливо. Типу, як це, то про що ви говорите? От так само це зараз може бути можливо тільки вже з території Польщі, якщо, ну, не схаменуться. Хоча, знову ж таки, кажу, я цього не зауважую, от єдине, що це бачу в новинах, тому що та частина поляки, з якими я безпосередньо спілкуюся, ну, вона є іншою. Ну, можливо, мені якось так повезло, і крайній раз я, ну, крайні рази я там не виїжджав за кордон, не бачив цього всього. Ну, десь так. Гаразд, якщо це може зупинити польських протестувальників, фермерів, може зупинити польська влада, то чому от буквально вчора я бачила повідомлення про те, що ці фермери-протестувальники йдуть на вихідні, а замість них прийшла поліція і просто стали рядом перед українськими водіями вантажівок. Ну, тобто, виходить, якщо одні замінили інших, то поліція просто польська підігрує тим маргіналам, як ви кажете, і протестувальникам. Ну, в мене в голові таке не вкладається. Ну, ви хочете відпочити, відпочивайте, значить тоді українські військові нормально заїжджають, хочете протестувати, протестуйте. Я не пригадую, щоб на Майдані в Україні чи на революції на граніті були якісь вихідні. Якщо ви вже такі революціонери, так продовж вихідних, а тепер їх підстраховує поліція. Ну як це? Ну, знову ж кажу, що тут є певні, на мою думку, є певні загравання з урядом, і знову ж таки, щоб максимально швидко цю ситуацію зняти напругу, все ж таки потрібна максимальна увага уряду і, якби, ці вимоги, що стосуються сільського господарства, перевезень, все ж таки треба вирішувати і згідно ситуації, яка зараз є. Так, я не говорю, що там, скажімо, вони абсолютно не праві і, скажімо, вони там протестують проти якихось вигаданих проблем. Однозначно, що польського фермера чи польського перевізника за рахунок певних там, скажімо, пільг, які зараз отримують, в тому числі українські там перевізники чи українські виробники сільського господарства, звичайно, що вони втрачають якісь свої прибутки.
Але це ж ситуація, вона ж не проведена з того, що ми просто хочемо краще жити. У нас питання, ну, зовсім по-іншому стоїть. Ми хочемо вижити. Ми не хочемо більше заробити, та? Ми хочемо вижити. І зараз така ситуація, що ми потребуємо цієї допомоги. Ну, якщо люди цього не зрозуміють, то, ну, далі будуть багато сколітку. Ну, я думаю, що наслідки будуть сумні, багато хто буде в подальшому просто шкодувати про це, просто пізно буде. А чи можна на місцях впливати на цю ситуацію на кордоні? До прикладу, наскільки мені відомо, деякі українські міста, Львів так точно, є містами-побратимами з рядом польських міст. Чи можливо, наприклад, там звернення Львівської міської ради так до міста-побратима у Польщі з описом цієї всієї ситуації, з наведенням прикладів про тих водіїв, які вже загинули у черзі, про те, скільки українців втрачають, про те, яка ситуація. І ще раз червоною лінією прописати в цьому зверненні про те, що ви розумієте, що от ми зараз тримаємо ворога, якщо ви будете продовжувати... Наскільки я орієнтуюся, на найближчій сесії Львівської міської ради, власне, буде, є ініціатива депутатів міської ради звертатися до наших міст-побратимів в Польщі, щоб вони, звичайно, щоб пробували і впливали, і зі свого боку теж якби пояснювали ситуацію. Ну, але це складний процес, тобто він однозначно, що він не може вирішитися в одній площині. Тобто це і позиція уряду має бути, і позиція органів місцевого самоврядування, тобто і президента країни однієї, другої, тобто і в тому числі Європейського Союзу, який має прийняти згідно там вимог протестувальників низку, там відмінити низку законів і прийняти інших. Ну, подивимося, як воно буде. Значно, що щось робити треба, тому що ситуація нездорова і треба максимально зняти. Чи вдається вам, будучи за межами міста, будучи на фронті, бодай якось слідкувати за ситуацією, яка відбувається у місті? Якщо так, то ставитися до пріоритетів Львівського міського голови, до пріоритетів його команди? І я думаю, що ви помічаєте в соцмережах, що практично щосуботи під Львівською міською радою проходять пікети з вимогою про скасування нетермінових витрат, так, на потреби міста, а навпаки перескерування їх для військовослужбовців. І не можна там сказати, що Львівська міська рада геть зовсім не допомагає військовим, але зрозуміло, що можна було б робити і більше. Ну, два моменти. Перший момент, однозначно, що треба робити більше, і дуже багато речей, ну, на мою особисту думку, вони просто стануть на зараз без потреби. Те, що стосується загалом господарки міста, якихось там, скажімо, ну, я не знаю, як це назвати, там, скажімо там, прикрашуючих, примарафечуючих і так далі моментів, їх на зараз, ну, просто не потрібно. Тобто зараз потрібно підтримувати критичну інфраструктуру, ті підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста. Ця решта кошти однозначно потрібно скеровувати в підтримку і в посилення наших сил оборони. З іншого боку, я, ну, не можу сказати, що, наприклад, там, по прикладу навіть нашої бригади, що там, ну, ми не отримали жодного, з чим ми зверталися, ми не отримали. Це стосується і Львівської міської ради, і Львівської військової адміністрації. У нас не було жодного моменту, коли нам сказали, там, відповіли відмовою на наш лист прохання. Тобто нам, ну, там, звичайно, що там, можливо, там в обсягах щось зменшувалося, щось не було змоги, там, ми не просили якихось там літаків, підводних човнів, але ці необхідні речі, з якими ми постійно зверталися, звичайно, що завжди йшла нам на зустріч підтримку, і це стосується і багатьох і депутатів міської ради, і в тому числі приватних ініціатив. Я не можу нарікнути чи комусь щось сказати, от ви там не допомагаєте, чи там щось це. Попри всі моменти, що і хотілося би більше, і можливо, і можна більше, і треба більше, але сказати, що Львівська міська рада там щось замало коштів виділяє чи приділяє уваги, я не можу, якщо відверто.
Ну так, але зрозуміло, що вам складно відмовити, зважаючи на вашу посаду секретаря Львівської міської ради, і зважаючи на вашу багаторічну політичну діяльність. Я думаю, що тут було б складніше відмовити, але зрозуміло, що пікети ні звідки не беруться. І в мене є запитання, чому вони відбуваються в суботу, коли Львівська міська рада не працює, але зрештою, багато з цих людей, які приходять, це родини військовослужбовців, вони ставлять прямі запитання, чому у нас на перекладання бруківки витрачаються такі кошти, для чого нам перекладати бруківку, наприклад, під ратушею, так, і називати це покращенням для військовослужбовців, які будуть повертатися на візках. Але ми нічого не робимо з бруківкою біля військового госпіталю, де неможливо просто ні пройти, ні заїхати. Ну, я розумію, що туди складно завести там Джонсона чи когось з міжнародних гостей, бо це трошки далі від центру. Але знову ж таки, питання є, і хто тоді може впливати на міського голову? Бо так виглядає, ніби зі всіма все погоджено, всім політичним силам, які сьогодні є у міській раді, все підходить. Ну, треба працювати з людьми. Я кажу, що, можливо, більше працювати, більше пояснювати. Звичайно, що там хочеться, кожен хоче там якось щось робити, щоб відволіктися і зробити якісь там, скажімо, речі там для підвищення комфорту у Львові, щоб, ну, знову ж таки, депутати і всі решта, ну, щось повинні робити, так? Важко зрозуміти і усвідомити навіть всередині, що якби ці всі речі зараз, ну, вони насправді там на другому, а то й на третьому плані, і зараз от все там буквально там 99,9% має бувано на нашу оборонку, на наші сили оборони. Це важко сприйняти. Ну, я думаю, що наші депутати і міська влада, і міський голова, незвичайно, що не з космосу прилетіли, вони наші львів'яни. Позитивні загалом і достатньо розумні люди. Я думаю, що цей відсоток на оборону і відсоток для наших військових буде тільки рости. Хоча я вважаю, що Львівська міська рада, дай Бог, щоб всі так робили, досить багато робить. Я зрозуміла, почула і впевнена, що наша громадськість і наші глядачі, особливо ті, які з Львова, вони зроблять і для себе висновки. Дуже дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли дякую час. А нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися з Маркіном Лупачуком, старшим лейтенантом 45-ї окремої артилерійської бригади, секретарем Львівської міської ради. Хто ще не підписаний на YouTube-телеканал «Еспресо», прошу це зробити, адже бачите, що завжди маємо цікавих та фахових гостей. Ставте собі позначку, відзначку, натискайте на дзвоник, аби не пропускати наших нових відео. І у коментарях пишіть, кого бачите нашим наступним гостем. Побачимось!